тут знов зранку гамірно і лунає дитячий сміх. Вихователі дитсадка «Перлинка» в Кам'янському після двомісячного карантину з радістю зустрічають своїх вихованців. До відкриття дошкільний заклад підготувався. На вході дітлахів і їхніх батьків зустрічає медсестра з безконтактним термометром та антисептиками. Далі батьки підписують згоду на відвідування дитини дитсадка під час карантину і надають довідку від лікаря, що малюк не контактував із хворими. Кожного ранку будемо вимірювати температуру дітям і наступної кожні 4 години. Перед денним сном, після денного сну і на закінчення робочого дня, коли дитина буде повертатися додому. Батьки дітей не мають нічого проти. Проти епідемічних заходів безпеки, кажуть, задоволені, що дошкільні заклади нарешті запрацювали і вони можуть відновити свій нормальний робочий графік. Я наконец-то пішли в садик. Вот. Ми вдвоем з мужем працюємо. Вот. Наконец-то появилась можливість. Хороший рівень підготовки. Дівчатки, воспитательниці молодці. Ну і руководство теж молодці. Вот. Все так підготовили, все написали нам, ну, в Вайбері написали, що треба то-то зробити, то-то принести, то-то, ну, все отлично. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради зазначають, готувалися до відкриття дитсадків протягом тижня. Формували групи, адже в одному приміщенні не можуть перебувати більш ніж 10 дітей. Готували ігрові та спальні кімнати відповідно до карантинних правил. А також купували антисептики і безконтактні термометри. Кожен заклад встановлює свій режим прийому дітей, розподіл за часом прийому груп, щоб не було скопичення на вході дітей, вимірювання температури, скринінг температурний. 1237 дітей у нас на теперішній час перебувають в дошкільних закладах, 223 групи. У Кам'янському відновили свою роботу всі 55 дитсадків, однак 100% заповнені вони будуть тільки після зняття карантинних обмежень. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».